Село Лебединське, що розташоване біля самої лінії розмежування, відвідав під час робочого візиту на Донеччину перший заступник міністра внутрішніх справ України Євген Єнін з керівництвом ДСНС. Як і у більшості населених пунктів у зоні ООС, місцеві потребують уваги та допомоги у відновленні своїх будинків, пошкоджених ворожими обстрілами. Йдеться про вибиті уламками снарядів вікна, пробиті дахи, обстріляні огорожі. Більшість людей самостійно не можуть полагодити своє житло, адже мешканці села – це переважно літні люди. Тож силами рятувальників ДСНС і керівництва військово-цивільних адміністрацій області з 2017-го на Донеччині проводять відновлювальні роботи. Зокрема, цього року Лебединському вже відновлено 24 житлові будинки. Всього ж роботи завершили за понад 8 сотнями адрес у 22 населених пунктах Донеччини. Спілкуючись із людьми, керівництво МВС та Держслужби з надзвичайних ситуацій почуло, як самі мешканці оцінюють роботу рятувальників і наскільки важливо отримати не лише полагоджений дах, а й елементарну увагу і відчуття підтримки. Тож під час зустрічі лебединці отримали гарантії, що їх не залишать сам на сам із будь-якими проблемами від побутових до надання всіх необхідних безпекових послуг.